залі галю, до сосни косами. Кричить Галя, крико, крико. За рік жертвами знущання стають майже 2 мільйони осіб. Та більшість із них терплять. Головна проблема – це говорити про насильство в сім'ї. Настав час поговорити. Говоріть проти насильства. Папа маму в угол встановив. Ніхто й не здогадувався, що через ревнощі він забороняв дружині виходити з дому. Мовчання золото. Є, значить любить. Не моє це діло, моя хата з чого ти плачеш? Ти просто йому подобаєшся. Пляснути кілька разів, не бити. Старших потрібно поважати. Думай позитивно. Чоловік має годувати родину. Краще скажи, дякую, хто? Я тебе не дам. Нічого не вийде. Та не кручусь. Не роби з мухи слона. Досить скрип. Я тебе не дам. Домашнє насильство відтепер кримінальний злочин. Це не лише фізичне знущання, психологічне і економічне насильство також підпадає під відповідальність.